У цій лекції ми коротко поговоримо про формувальне дослідження. Різноманітні дії, які мають виконувати дизайнери, щоб зрозуміти, в якій проблемної області вони працюють, і отримати натхнення для дизайну. Виявляється, дослідження є важливою частиною того, що роблять дизайнери як частини їхньої роботи. Збір інформації про проблемну область, а потім спроба розібратись не різними способами. Наприклад, за допомогою діаграм спорідненості, який ви бачите на цій картинці. Це те, що дизайнери роблять як на початку проєкту, так і в кінці проєктування, щоб краще зрозуміти свою проблему дизайну та отримати натхнення для дизайнерських рішень. Існує ряд цілей як для формування формуючих досліджень у контексті дизайну. Перше. Зрозуміти контекст області, якій знаходиться проблема. Один із способів, з якого ми зазвичай думаємо про це, це розуміння потреб користувачів. Хто такі користувачі, в яких ситуаціях і контексті вони живуть і працюють, які їхні потреби щодо проблеми, яку намагається вирішити дизайнер. Ще одна причина зайнятися дослідженням отримати ідеї для дизайнерських рішень. Це отримати натхнення та бути в змозі визначити нові дизайнерські рішення для проблеми, яку намагаються вирішити. Існує ряд методів, які можна використовувати в рамках інформативного дослідження. І один із способів думати про них це розрізняти офіційні, тобто формальні та неформальні процеси. Формальних методів багато, і вони виходять далеко за рамки цієї конкретної лекції, але вони включають такі речі, як інтерв'ю, опитування та фокус групи, колективні дизайнерські групи тощо. Усі ці методи мають на меті спробувати точно визначити, з якими обмеженнями стикається проблема дизайну, хто є користувачами та яких потреби, щоб мати можливість знайти ефективне дизайнерське рішення. Знову ж таки, кількість методів досить велика, і ви зможете побачити більш детальну інформацію про багато з них, якщо ви захочете а, пройти подібні курси на курсери, з якими наш університет має договор. Перевагою формальних методів є те, що вони дуже ефективні, багат, багаті на дані, особливо, якщо дизайнер має доступ до великої кількості учасників, які використовують такі формальні методи. Як ці, дозволяє дизайнеру отримати дійсно детальне розуміння проблемної області та їх користувачів. З іншого боку, ці форми методів для проведення формальних досліджень часто можуть бути повільними та дорогими, особливо якщо вони закінчені з великою кількістю учасників. Інший спосіб проведення формуючого дослідження, особливо якщо час і ресурси обмежені, це використання неформальних методів. Це такі методи, як неформальне спостереження, коли дизайнер спостерігає за цільовими користувачами і намагається відносно швидко зрозуміти, що їх головне хвилює, які можуть бути потреби, такі речі, як цільові розмови з ключовими зацікавленими сторонами. Це те, що дуже часто робить такі компанії, як IDO, які відправляють своїх дизайнерів для швидкого опитування. Ключових людей, які належать до кожної з ключових груп зацікавлених сторін, щоб отримати перспективу дизайнерської проблеми, яку намагається вирішити компанія. Інший спосіб отримати уявлення про потреби користувачей, це просто отримати інформацію про галузь. Багато читати, переглядати інтернет, переглядати матеріал досліджень у науковій літературі і намагаючись швидко отримати чітко уявлення про те, які ключові аспекти проблемної області та які області потребують цих покращень. Нарешті, особливо для тих, хто працює над проблемою дизайну, яка є поширено застосована для багатьох людей. Можна просто звернутися до своєї соціальної мережі друзів і членів сім'ї, які мали досвід роботи з проблемою, яку намагається вирішити дизайнер, і отримати розуміння того, як проблеми їх найбільш засмучують і турбують, і які речі в цій проблемі області потрібно виправити. Існують інші методи такого роду, але основна ідея тут полягає в тому, щоб спробувати. Провести дослідження швидко та ефективно, щоб отримати чітке розуміння того, що відбувається з цільовими користувачами, що їх хвилюють. Не обов'язково витрачаючи час і ресурс на проведення офіційних інтерв'ю та фокус груп, або використовуючи інші неформальні методи, подібно описаних вище. Приємна особливість неформальних методів полягає в тому, що вони, як правило, швидкі та дешеві. І дозволить дизайнеру швидко зрозуміти проблему, не втрачаючи величезну кількість ресурсів. З іншого боку, є також важливі аспекти проблеми, які можна упустити, якщо дизайнер не дуже хороший або має великий досвід роботи з такими, з такими методами. Незалежно від траєкторії, кожен вирішує прийняти ті чи інші методи. Чи використовувати офіційні, такі як інтерв'ю, або деякі з Цих більш неформальних методів, про які ми щойно говорили. І суттєва частина дизайну просто забирати багато інформації про проблемну область, а потім паринути в них яка може півніше. повніше. Роздрукуйте зображення своїх досліджень, розмістіть їх на стінах у своїй кімнаті, пориньте в це матеріали у фізичній, цифровій формі, у будь-якій формі, яку ви можете придумати, щоб по-справжньому почати жити та дихати матеріалами дослідження. Про вашу проблемну область. Це важлива частина того, що роблять усі дизайнери, незалежно від того, які методи формування вони використовують. Інший спосіб думати про формуючі дослідження це не лише розуміння проблемної області, а й пошук натхнення для створення нових дизайнерських ідей. Мені дуже сподобалася цитата режисера Джима Джармуша, який сказав, що немає нічого оригінального. Крадіть з будь-якого місця, де резонує з натхненням або підживлюю вашу уяву ідея. І це, на мій погляд, дуже корисний спосіб мислення про формулювання досліджень на службі натхнення для дизайну. Отже, для чого ми можемо використовувати ці матеріали? Це просто дозволить нам придумати багато ідей щодо, того, як може виглядати дизайнерське рішення. І тому ідея тут полягає в тому, щоб помітити будь-які дизайнерські ідеї, які виникають під час формулювального дослідження. І почати створювати колекцію таких ідей, які потім можна буде використовувати до вибору варіантів, які дизайнер захоче розробити пізніше. Таким чином, один із способів зробити це за допомогою чогось, що цей фрейм-конструктор потім викликає. Список помилок. А я думаю, що це насправді дуже гарна, швидка техніка, яка дійсно може бути корисною для натхнення, для дизайну та створення багатьох нових дизайнерських ідей. Отже, як працює список помилок? Ну, По-перше, можна знайти приклади інших технологій, які вирішують ту саму проблему. Отже, в контексті прикладу, про який ми говорили в цих лекціях: це мобільні додатки здоров'я для схуднення, можна знайти щось на, на кшталт Apple Store або Google Play Store, і просто завантажити багато різних програм для схуднення, які можна знайти там, і просто подивитись на них. Також спробуйте. Подивитись, як і що вони роблять, який список функцій у них є. Але також, коли ви пробуєте, звертайте увагу на те, що погано працює в цих програмах, що вам подобається, що вас засмучує, чи займає багато часу для реєстрації? Чи вони зосереджені лише на певному віді фізичної активності? Наприклад, кроки на екскурсії, інші речі, які ви вважаєте, дуже важливим. Тож, просто складіть список подібних розчарувань та вподавання, потім почніть думати про те, якими різними способами ви могли б подолати ці обмеження. І малюйте їх, виписуйте їх, почніть створювати сховище ідей щодо того, як усунути ці обмеження вже в існуючих рішеннях. Це швидкий, але також дуже ефективний спосіб негайного та створення великого списку дизайнерських ідей, над якими ви можете працювати пізніше. Є інші види натхнення. Наприклад, як вже ми говорили раніше, ви можете подивитись на іншу технологію вирішення суміжної проблеми. Не просто так ті ж самої проблеми, на якій зосереджується дизайн, а в пов'язаних з нею проблемами. Отже, в контексті нашого прикладу, багато засереджується, наприклад, на лікуванні хронічних захворювань. Матимуть багато тих самих особливостей, які також мають відношення до втрати ваги. Тож, можливо, варто подивитись на них. Є також нетехнічне рішення для вашої проблеми. Як люди вирішують проблему, над якою працюють дизайнери нетехнічними способами? Отже, як відбувалося схуднення до появи технологій? Спроба зрозуміти, якими були це рішення, також може стати хорошим джерелом натхнення для технологічних рішень, так само, як і потім повернутися до формуючої роботи і спробувати зрозуміти контекст, звички та культуру населення, якому проблема полягає яким чином дизайнер проблеми намагається вирішити? Елегантні артефакти та процеси, просто артефакти та об'єкти, які дизайнер вважає привабливими або працює особливо добре. Може дати дизайнеру ідеї про те, як подібні ідеї можуть бути реалізовані у вирішенні його чи її власні проблеми дизайну. Нарешті все, що вражає фантазію дизайнера, може стати джерелом натхнення. До тих пір, поки проблема дизайну стоїть у глибині свідомості дизайнера. Поки дизайнер вкладений у свої дослідження або матеріали, і він весь час думає про проблему дизайну, дизайнер не може не помітити речі в світі, які дають йому ідеї щодо вирішення проблеми дизайну. І це одна із найцікавіших речей у дизайні. Натхнення скрізь, його потрібно лише шукати. Дякуємо за перегляд і до наступного разу.